Сьогодні жодних негативних наслідків. Так, мене за це критикують, починаючи з грудня місяця. Всіх нас з вами лякали, що буде катастрофа. Катастрофи не відбулось, зрада відмінилась, будуть тільки перемоги. Зафіксуйте це. Я несу повну відповідальність за підвищення мінімальних заробітних плат в країні. Я переконаний у тому, що українські громадяни відчують від цього тільки позитив. Інфляція знаходиться в прогнозованих показниках. Це перше. Друге. Ми маємо сьогодні надходження по всім параметрам збільшення надходжень у всі бюджети, в тому числі тільки по лютому місяцю, плюсом в пенсійний фонд 43%. Ну, то есть пока негативных последствий нет. Их пока нема и далее не Владимир Борисович, возьмите ответственность за повышение пенсии тогда. Еще прошу от имени пенсионера. Я наголошую на том, что я запропоную украинским гражданам новую пенсионную систему, яка буде передбачати три речі. Перше – справедливість. Справедливість. Сьогодні пенсійна система несправедлива. Працював, не працював, отримуєш мінімальну пенсію. Я з цим категорично не згоден. Перше, вона буде справедливою. Друга позиція. Вона дасть можливість одночасно підвищити пенсії українцям. Це друга позиція. І третя позиція, вона в перспективі до 2024 року зробить пенсійний фонд в 2017 році. Це найголовніше завдання для країни. Країна з такою пенсійною системою, українці з такою пенсійною системою не можуть жити далі.